На превеликий жаль, після прийняття цієї постанови, коли іршавчани моїм землякам почали приходити платіжки, суми були практично наближені до сум, які вони сплачували в зимній період. Людей це, звісно, обурило. До мене почали звертатися містяни, що чи можемо щось в цьому напрямку якось попрацювати з юридичної точки зору. Було проведено в місті Іршава близько 25 зустрічей з громадою, де громаді було докладно, ми доповіли цю ситуацію, доповіли ті речі, ті нюанси юридичні, які накопали, да, якщо можна так сказати, і попросили їхню підтримку. Люди, які підтримували цей позов, писали прізвище, ім'я по батькові, писали число, місяць, рік народження, адресу проживання та мобільний телефон, щоб любий чиновник там або суддя, який буде розглядати цю справу, впевнився у тому, що за цим позовом стоїть не проста звичайна юридична компанія «Товсті партнери», а стоїть громада міста Іршава. Ви знаєте, що коли ми з товаришами підготували кінцевий варіант позову, я дав його перечитати своїм колегам місто Ужгород, дав перечитати своїм партнерам місто Київ, і отримав дуже чудові відгуки із коментарями, що якби цей позов був написаний у дійсно справжній демократичній країні, то 110% – це виграшний позов. Але ми живемо в дуже складний час, де інтереси громади, інтереси громадян наразі відкладаються десь на другий план. Тому я як правозахисник, як головний партнер юридичної компанії, хочу стояти на сторожі, правовій сторожі своїх земляків і хочу відстоювати їхні права. Було багато спроб подавати такого плана позови. Ці позови навіть не приймалися до розгляду. Наш позов прийнято, присвоєно унікальний номер, призначено суддю. Тому сподіваємося, що будемо доводити свою правоту чесно, в законний спосіб і доб'ємося перемоги, тому що за нами стоїть громада міста Іршава.